Але це каже, що по 5 років. На руки може їм зав'язати. На руки може їм зав'язати. Це молодь на площі всіх радо вітає. Зібралися разом, щоб свято почати. Усмішки й добро щиро всім дарувати. Молодість – це фундамент для подальшого життя. Вам, молодим, випало жити не в простий і відповідальний період суспільно-економічної напруги, проведення антитерористичної операції на сході країни. Але я переконаний, що наша молодь разом з нами докладе всіх зусиль, аби здолати всі труднощі на життєвому шляху. За перше місце 447 жонглювання футбольним м'ячем ногою Кріштоф Даніел. Також нагороджується кубком від організаторів цього свята. Давай, давай, давай!
лишаться. Чи одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов. Де написано «День молоді 2016» за перемогу караоке Юлія Орос. Ваші оплески. Стрібіцьки на Тауерське мост. Утра, я узнаю утра. Don't come.